Комплект нагород, дипломів та кубків для юних художників прибув до Южного. Призи здобуті юними художниками школи мистецтв на міжнародному фестивалі «Без границь» у Польщі. Відбір кращих з 250 робіт проходив ще у червні. Серед них 8 заявок у виконанні вихованок Ольги Ісакової. Учні Южнівської школи мистецтв приймали участь у міжнародному конкурсі мистецтв в Польщі. Він називався «Без границь». От. Ми вже декілька разів участвували в польських конкурсах, дуже гарна організація у них, от, на високому рівні. Було професійне журі, 15 стран представляли журі, на 14 номінацій, 3 вікових категорії. І ми в усіх цих трьох категоріях і приймали участь, і дітки зайняли найвищі місця. І в Україні, і за кордоном є такі конкурси, дуже багато зараз з'явилася така підтримка дітей, бо їм в такому часі ми живемо, їм дуже потрібно це. Вони якось так відвлікаються трішечки, малюють, успокоюються їх. Тому це дуже, на мій погляд, важливо, щоб дітки в таких конкурсах участвували і якось себе показували, свою творчість. Серед трьох відзнак гран-прі одна належить Вірі Хлопіковій. Дівчина здобула перемогу за художній розпис на тарілках. Це одна з художніх технік, яку вона опановує. Попереду плани навчитись малювати на дереві та працювати з гіпсовою сумішю на полотні. Я виконувала роботу на тарілках, я малювала море, рибок, тому що я сумую дуже за морем. От зараз і захотілося намалювати таке море, вспомнити о ньому. Я хочу взяти участь, а намалювати я хочу на дошці. На дошці я малюю. Буває гуашю, буває краскою для дошки. От, взагалі в мене дуже багато технік на дошці, на тарілці, на бумазі. Яскраві кольори у живописі Валерії Костєріної також вразили міжнародне журі. Наймолодша учасниця фестивалю з Южного отримала гран-прі за серію портретів. Вона має у своїй колекції портрети майже усієї родини. Каже, іноді до малювання приєднуються і її братики. Еще не всех нарисовала. Ну, да, только. И еще один братик две работы испортил. Как? А так. Я его нарисовала, и моего братика родного. Он взял и порисовал ему глаза. Любов до кольорів та творчості дівчинці передавалась через покоління, розповідає пані Тетяна, бабуся Валерії. У родині більшість родичів мають художній талант та теж свого часу навчались в Южненській школі мистецтв. Особо талант не обнаружували, ну, где-то з 3 лет у нас свободний доступ ко всім творчим матеріалам, особливо краски, кисти і все прочее. Где-то з 3 лет давали їй пальчикові краски. Она рисовала на обоях, она разрисовывала себя и валялась по полу, в общем, ну, полная свобода. Вот. А потом она очень эмоциональная у нас девочка и заметила такое, что, ну, это вот где-то в 6 лет такое проявилось, буквально мы собираемся на улицу, она: «Подожди!» И ушла. Буквально 5 минут она выходит с рисунком. Ну вот она свои эмоции выплеснула, и мы пошли потом уже гулять свободно. То есть, ну, это не единожды так было. А портреты у нее, наверное, это конек. Она потому что, ну, практически всю семью нарисовала, а мальчишки у нас маленькие. Решили ей помочь подрисовать. Вообще у нас в семье один помог. В прадедах 4 художника. И 2 тети учились здесь в школе, одна училась у Ольги Степановны, вот ее работа висит над нами. Вот. Вторая тетя училась у Татьяны Ивановны Непиряк. Ну, как-то вот нравится рисовать. Наразі школа мистецтв анонсує набори за різними творчими напрямками, в тому числі образотворче мистецтво з Ольгою Ісаковою.